Ось у цьому крижопільському будинку вночі лунає вибух. Альона мешкає по сусідству, але про те, що сталася трагедія, дізналася лише на ранок. Поки вона спала, загинув 23-річний господар будинку поряд Євген Касько. Зовсім скоро він мав одружитися. Стався вибух, ніхто не знає, звідки він взяв. То граната була, чи ми не знаємо ще досі, що то було. Вже на наступний ранок ми почули від сусідів, що сталася така жахлива подія. Жалко хлопця, мало бути весілля в нього скоро. Наталя – подруга загиблого. Того вечора вона була в будинку і бачила все на власні очі. Євген із нареченою зібрали вдома гостей. Коли всі вже мали розходитися, господар раптом покликав друзів в іншу кімнату, щоб показати щось цікаве. Тут підстає і каже, йдемо, я вам щось покажу. Якби я знала, що він має показати, я туди навіть би не пішла. Але побачивши в руках коханого гранату, Наталя злякалася вже не на жарт. Він почав щось там крутити, що я стояла з боку, якби боялась навіть подивитися в руки. Поняла, що це вже не шутка, що це вже настояща ця ерунда. І я кажу, Женя, що ти шуткуєш? Кажу, давай лишай, пішли. Почала розуміти, що щось вже не то случилось, що він вже щось почав панікувати. Я почала кричати, що тікаємо, тягну Юлю за собою. Граната здетонувала просто в руках юнака. Осколки заділи і Наталю, і ще одну дівчину. У них поранення незначні, а от хлопець загинув одразу. Я думала до останнього, що він живий. Я світло, якби вроді би і горить, ну в кімнаті взагалі нічого не видно. Я хочу до нього підлізти і хочу намацати його, але його не можу намацати. Відомо, що загиблий Євген Касько проходив службу у Нацгвардії, однак в АТО він не був. Із фотографії у соцмережі видно, що хлопець любив зброю, захоплювався мисливством. Звідки у юнака взялася бойова граната, правоохоронцям ще доведеться з'ясувати. Попереднім висновком експертів це була граната РГД-5. На даний час проводяться експертизи. По даному факту відкрите кримінальне провадження за статтею 115 – навмисне вбивство.